Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про файлову систему ZFS, розглянемо її структуру, особливості та недоліки. ZFS – це файлова система, спочатку створена в Sun Microsystems для операційної системи Solaris. Вона підтримує великі обсяги даних, поєднує концепції файлової системи, менеджера логічних дисків та фізичних носіїв, а також просте керування томами зберігання даних. Являє собою файлову систему наступного покоління, спочатку розроблену для створення рішень NAS з підвищеною безпекою, надійністю та продуктивністю. На відміну від інших систем, ZFS – це 128-бітна файлова система, що пропонує практично необмежену ємкість. ZFS є проєктом з відкритим вихідним кодом та ліцензується під KDDL. Для використання файлової системи ZFS з коробки необхідно встановити або FreeBSD, або OS, яка використовує Illumos ядро, це відгалуження ядра OpenSolaris. Якщо хочете використовувати ZFS в Ubuntu, необхідно додавати підтримку вручну. Зробити це не складно, потрібно лише виконати кілька команд. До цього ми повернемося пізніше, а тепер давайте розглянемо переваги та недоліки цієї файлової системи. З переваг файлової системи ZFS можна виділити такі. Вона має спрощене адміністрування, управління томами, рейд-масивами та файловою системою тут злито докупи. Для створення томів, рівнів надмірності, файлових систем, стиснення, точок монтування тощо, вам знадобиться лише кілька команд. Це також спрощує і моніторинг, оскільки є два або навіть три менші рівні, які слід переглядати. Наступна з переваг – це забезпечення цілісності даних при записі даних разом з ними обчислюється та записується контрольна сума. Надалі, коли дані щитуються, контрольна сума обчислюється. При розбіжності записаних контрольних сум і щитаних даних з'являється помилка. Після цього система спробує виправити таку помилку автоматично. Також ZFS відмінно масштабується з можливістю додавання нових пристроїв, керування кешем тощо. Функція копіювання під час запису. У більшості файлових систем дані втрачаються назавжди після перезапису. У ZFS нова інформація записується в інший блок. Потім метадані файлових систем оновлюються до нової інформації після завершення запису. Це призводить до збереження старих даних у разі збою системи чи іншої шкідливої дії. ZFS має вбудовані функції зберігання, такі як реплікація – процес створення копії чогось, дедуплікація – процес, що усуває надлишкові копії даних та знижує навантаження на сховище. Стиснення – це опція, яка зберігає дисковий простір і додає швидкість. В результаті кількість бітів, необхідних для представлення даних, скорочується. Снапшоти – набір еталонових маркерів для даних у конкретний момент часу. І клони – ідентична копія чогось. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID-масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Але, як і будь-яка файлова система, ZFS також має свої слабкі місця. ZFS має спад продуктивності при заповненні на 80% і більше від власної ємкості. Це загальна проблема файлових систем. Коли пул починає заповнювати 80% ємкості, потрібно або розширити його, або здійснити міграцію на сховище більшого розміру. Немає можливості скорочувати пул. Ви не можете видаляти пристрої або в дев з пулу після додавання. Також має обмеженість у зміні типу надмірності. За винятком перемикання пулу окремого диска в пул дзеркалювання, ви не можете змінювати тип надмірності. Вибравши тип надмірності, єдиним рішенням буде його руйнування та створення нового, відновлюючи дані з резервних копій чи іншого розташування.
А зараз розглянемо, як встановити ZFS в операційній системі Linux на прикладі Ubuntu версії 20.04. Для встановлення нам знадобиться термінал. Для його запуску натисніть клавіші Ctrl плюс Alt плюс T. Потім виконайте наступну команду для перевірки оновлень програм. Після введення команди система просить ввести пароль, введіть пароль root і натисніть Enter. Для встановлення пакета програмного забезпечення введіть наступну команду. Після запуску команди встановлення для підтвердження введіть Y та натисніть Enter. Після цього розпочнеться процес встановлення пакета програмного забезпечення. Щоб перевірити інсталяцію ZFS, виконайте таку команду. Результатом буде виведення версії програми. Тепер можна створити пул зберігання з віртуальним пристроєм в Dev. Пул зберігання Storage Pool – це набір одного або кількох віртуальних пристроїв, на яких зберігаються дані. Пул ZFS, або його ще як називають ZPool, служить контейнером даних найвищого рівня у всій системі ZFS. Він використовується для створення однієї або декількох файлових систем, наборів даних або блокових пристроїв, томів. Ці файлові системи і блокові пристрої спільно використовують простір пула, що залишився. Операції з розділення та форматування будуть виконуватися системою ZFS. Віртуальний пристрій в Dev може складатися з одного або більше фізичних пристроїв. Він може бути пулом або його частиною, може мати надмірність дзеркала, потрійного дзеркала, RAID Z, RAID Z2 або RAID Z3. RAID Z – це реалізація модифікованого RAID 5. У ZFS він здатний усунути помилки та прогалини в записі, виявлені в оригінальному RAID 5. RAID Z1 вимагає для роботи як мінімум 3 диски, 2 диски для зберігання і 1 для парності. RAID Z2 повинен мати 2 диски для зберігання та 2 для парності. І RAID Z3 – як мінімум 2 накопичувачі та 3 диски для контролю парності. А тепер давайте розглянемо, як зібрати із накопичувачів RAID Z. Спершу потрібно визначити накопичувачі, з яких збудовано масив. Для перевірки підключених дисків та визначення потрібних скористаємося утилітою fdisk. Виконуємо наступну команду для побудови списку накопичувачів. У результаті ви побачите список дисків з детальною інформацією про кожен із них. Наприклад, я покажу, як зібрати RAID Z першого рівня, це аналог RAID 5 з одним диском парності. Він дозволяє залишитися масиву в робочому стані без втрати даних при виході з ладу одного накопичувача. У мене є три жорсткі диски – DevSDD, DevSDE та DevSDF. Я створю пул з ім'ям zData, для цього виконую таку команду. Якщо з'являється будь-яка помилка, можна запустити команду, використовуючи параметр f після команди zpool_create, яка примусово виконує команду. Щоб дізнатися точку монтування після створення пулу, виконуємо команду dfh. З висновку бачимо, що пул змонтований в zData. Щоб змінити точку монтування пулу, використовуючи наступний синтаксис. У цьому прикладі я використовувала varpool як нову точку монтування. Перевіряємо нову точку. У пулі зберігання можна створювати каталоги. Для прикладу я створю каталог з ім'ям mydata. І щоб переглянути всі пули зберігання ZFS у системі, виконаємо таку команду. А для того, щоб дізнатися про конфігурацію та стан кожного пристрою в пулі ZFS, виконайте команду статусу. Щоб виправити помилки, введіть таку команду. Для додавання ще одного жорсткого диска в пул зберігання ZFS потрібно виконати команду з ім'ям диска, який потрібно додати. І після додавання диска подивимося статус пула. Ну і для видалення пулу зберігання ZFS потрібно виконати наступну команду. Дана файлова система дозволяє створювати миттєві знімки вашого пулу. Миттєвий знімок – це доступна лише для читання копія файлової системи, створена у певний момент часу. Можна робити знімки цілих наборів даних або пулів. Миттєвий знімок включає вихідну системну версію файлової системи разом із усіма змінами, внесеними після створення миттєвого знімка.
Простіше кажучи, під час створення миттєвого знімка створюється диференціальна копія лише з читання. Для створення знімка використовується команда ZFS Snapshot, за якою слідує ім'я знімка. У цьому прикладі використано ZData MyData для створення миттєвого знімка. Для перевірки знімка використовуємо таку команду. Якщо потрібно його, можна перейменувати. Ви можете скасувати зміни, виконавши операцію повернення миттєвого знімка. Майте на увазі, що ви втратите всі зміни з моменту створення миттєвого знімка. Щоб повернутися до попереднього знімку, потрібно використовувати команду ZFS Rollback з ім'ям потрібного снапшоту. Це скасовує всі дії в даному каталозі, що робилися після цього знімка. Ця команда повертає систему до потрібної дати. Після завершення повернення ви можете перевірити наявність видалених після снапшота файлів у каталозі. Снапшоти можна зберігати у файл і повернути його назад, що відмінно підходить для створення бекапів або надсилання копій по мережі для копіювання файлової системи, наприклад, через SSH. Команда send відправляє снапшот файлової системи, який може бути пересланий у файл або іншу машину в потоці. Команда readsave приймає такий потік та записує копію снапшоту назад у файлову систему ZFS. Наприклад, створюємо іще один снапшот і зберігаємо його у файл наступною командою. А потім повернемо його назад, виконавши таку команду. За допомогою додаткових скриптів можна налаштувати автоматичне створення снапшотів та оправлення, наприклад, на сервер по SSH протоколу. І як здогадувалися раніше, ZFS дозволяє автоматично стискати дані. Враховуючи потужність сучасних процесорів, це корисна опція, оскільки зменшений розмір даних означає, що менше даних будуть фізично прочитані і записані, з чого випливають більш швидкі операції введення і виводу. ZFS надає широкий набір методів стиснення. За замовчуванням використовується LZ4, високопродуктивна заміна для LZGB, що дає швидкий стиск та розпочинку. Розпаковування в порівнянні з LZGB при дещо більшому ступені стиснення. Для зміни рівня компресії можна використовувати команду. Або навіть можна змінити тип стиснення. Перегляд рівня компресії. Найбезпечніший вибір – це LZ4, тому що він значно швидший за всі інші варіанти при хорошій продуктивності. Зважаючи на це все, ZFS безсумнівно є файловою системою, що пропонує широкий спектр можливостей. Файлова система дозволяє як керувати даними ефективним способом, а у разі непередбачуваних ситуацій дозволить відновити дані без будь-яких перерв у роботі. Крім того, у разі збою всю систему можна легко відновити, використовуючи функцію миттєвого знімка та повернути її до певного моменту часу. Якщо у вас виникли проблеми з втратою інформації з файлової системи ZFS та RAID-Z, скористайтеся програмою Hetman RAID Recovery. З її допомогою ви зможете повернути випадково видалені файли з файлової системи ZFS або дістати інформацію з руйнованого RAID-Z масиву. Програма допоможе у разі збою, форматування, затирання та інших випадків втрати даних. Детальніше про те, як відновити дані з файлової системи ZFS і RAID-Z, дивіться у попередньому відео, посилання буде в описі. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!